Найбільше про ціни поговоримо з першим віце-президентом торгово-промислової палати, членом Української ради бізнесу Михайлом Непром. З нами вже й на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго вечора. Пане Михайло, не вперше ми з вами говоримо. Я дивився цей сюжет, колеги, перед тим, як ви задасте мені питання. У мене виникло таке чисто, знаєте, професійний інтерес. Я думаю, якщо привезли з Іспанії кавуни, так, і кажуть, вони подорожчали, я сам собі задаю питання, а як їх могли привезти до нас сюди, в Україну? Якщо раніше було зрозуміло, корабель в Одесу і з Одеси по всій Україні пішло, то як зараз везуть? Значить, везли його, очевидно, або залізничним, або автомобільним. Скоріше всього, що автомобільним транспортом. І ми розуміємо, логістика, де Іспанія. Треба було проїхати Францію, Німеччину, так, Центрально-Східну Європу для того, щоб доїхати до України. Тому, ну, я б це назвав скоріше для гурманів, а все-таки закликав Україну. Українців не спішить купувати іспанське, французьке чи румунське, а враховуючи досвід минулого року, на щастя, коли була окупована територія, то наші сільськогосподарські виробники Одещини включилися, посіяли і виростили урожай, і той дав змогу себе закрити і не допустити дефіциту продукції на ринках України. Тому перше, я абсолютно підтримую ту колегу, який говорив про те, що дефіциту ніякого не буде і не буде ніякої проблеми. Всі овочі, які у нас мають бути, обов'язково будуть. Дефіциту не буде, а ціни якими будуть? В сюжеті от ми почули, що, зокрема, дині, як мінімум дині, дорожчі приблизно на 30 гривень, ніж були в той самий період минулого року. Чи це от та сама проблема того, що їх зараз поки що везуть з віддалеку, чи, в принципі, цього року певний відсоток здорожчання все одно буде? А буде певне, те, що зараз ми говоримо, ви абсолютно правильно сказали, тому що, ну, це не показник. Це диня для гурманів, і на Володимирському, і Бесарабському ринку можна було купити в Києві і взимку. Тому що на сьогодні вже є такі світові бази, от якщо взяти Голландію, вірніше Нідерланди, то там є бази овочеві, де круглий рік з усього світу звозять, а потім по Європі розвозять. Так? Тобто у нас на сьогодні, знаєте, один із колишніх керівників районного об'єднання овочевих магазинів казав, ми в радянські часи не могли подумати в самому рожевих снах про те, що у рядовому магазині буде взимку ананаси, огірки, помідори, овочі, любі, які є в світі. Тому дефіциту на сьогоднішній день нема. Питання інше. Це зараз імпортні, це зараз дорогі. Буквально 2-3 тижні почнуть стигнути, піде поставка з Одещини, з Миколаївщини, там, де посіяли і де, в принципі, вони вже закінчують визрівати. Їхня ціна вже буде інша. На цю ціну не буде впливати та логістика, яка зараз іде, як ми з вами вже дивилися, що значить привезти з Іспанії диню або кавун в Україну. Тут уже плече логістичне буде менше. А тут, скоріше, якщо брати по підсумку минулого року, вплине, на превеликий жаль, це подорожчання бензину, яке в нас пройшло 4 липня. Повернення акцизу з ПДВ, безумовно, вплине на вартість сільськогосподарської продукції. І не тільки на овочі, а на зерно і всю технологічну цепочку, то технологічний ланцюг, який зараз у нас є. Тому підвищення буде порівняно з минулим роком, в яких обсягах, поки що це питання відкрите. Пане Михайле, от до вас з нами спілкувався Віктор Шеремета і сказав, що, ну, от відносно все-таки воно плюс-мінус знівелюється, оскільки попри те, що може зросла ціна на пальне, але не настільки. То якщо ви говоримо про здорожчання логістики, це суттєво дійсно буде коливатися чи ні у ціні? Ну, дивіться, на сьогодні пальне в середньому подорожчало в залежності від мереж 2,5-3 гривні. Так? Так, по 2 гривень плюс-мінус. Десь так, якщо взяти, подивитися статистику, яка була, зараз дуже всі відслідковують перші дні, багато хто навіть поїхав заправитися перед підвищенням, тому що думали, що буде значно вирости. Поки що такого різкого немає росту. 2,5-3 гривні в середньому, якщо взяти мережі автозаправлення. Як буде далі, подивимося. Якщо вже так брати по самому примітивному варіанту, то от наскільки подорожчало пальне, десь в таких обсягах може подорожчати сільськогосподарська продукція. Поки що радикальних таких немає варіантів. А з іншої сторони, ви знаєте, ми в минулому році проводили цікаві експеримент із кілограмом черешні. У Києві, у Миколаєві, у Чернівцях
і Хмельницькому. Тому що ваші колеги, журналісти з інших каналів, дуже переживали, що так як Мелітопольщина знаходиться в тимчасово окупованій території, то чи не залишиться Україна без черешні? Не залишилася. Слава Богу, крім крім Мелітопольщини, є ще інші регіони, де, в принципі, росте черешня. Так що, але якщо взяти, наприклад, Одесу, Миколаїв, Київ, Хмельницькі і Чернівці, то різниця у вартості була від 30 до 40 гривень. Найдорожча була тоді 100 гривень коштувала в Києві. Найдешевша, по-моєму, 60 гривень коштувала в Миколаєві. Тобто, знаєте, це, як кажуть, середню температуру по лікарні. Чим ближче ти до виробника, тим вона дешевше. Чим далі ти до виробника, тим вона дорожча. Чим нижче купівельна спроможність населення, можна просити 100 гривень у Миколаєві, але навряд чи там хто за це заплатить. А в Києві, якщо говорити, тому що тут вищий рівень життя, тут вищі зарплати, вища купівельна спроможність, тут можуть заплатити і, в принципі, платять. Так що тут є ще і такі географічні особливості, в залежності від регіону, про які ми говоримо. Але я десь згодний з Шереметою про те, що буде залежати ще від попиту і пропозиції. Враховуючи, що досвід минулого року, тоді, в першу чергу, фермери, дрібні середні виробники зреагували, що Херсонщина знаходиться в тимчасовій окупації і висадили томатів більше, ніж минулі роки. Так само, як у нас масляні культури зараз посіяли більше, порівняно з минулим роком, після того, як виявилися проблеми із експортом зернових. Вивести проблему, давайте сіяти те, що можна переробити тут, в Україні. Як колись писав Адам Сміт, включилася невидима рука ринку. Так і тут точно включилася невидима рука ринку. В результаті минулому році у нас не було дефіциту продукції, повністю ми були забезпечені томатами. Ну, ціна це теж залежала від регіону, але, в принципі, от по картоплі взагалі була колосальна проблема. Найдорожче чогось була у Одесі, ну, це зрозуміло, там картопля не росте. Клімат такий. Найдешевше це була на Чернігівщині, теж зрозуміло. Полісся традиційно картопляний край. Так от, різниця була в 70 гривень на кілограм. Я казав, хто хоче робити бізнес, купуйте на Чернігівщину і їдьте на Одеський привоз. Будь ласка, зробите собі статки за один сезон. Ну, від наших колег з Львова додам, що навіть в межах Львова вони були в різних торгових точках, так. І навіть там також різнилася ціна там на 5-10 гривень, але все одно ця різниця була... На привокальному ринку чи на шуварі, так? Так, по-різному на різних ринках також ціна відрізняється. Я вже навіть не говорю за великі торгівельні мережі, за супермаркети, там ще інша вже третя ціна насправді.